У міській раді бідкаються. За маленьку зарплатню охочих іти у двірники у Чернівцях небагато. Тому визнають, подекуди зі сніжною стихією у місті не справляються. Але це не заважає владникам створювати нові органи контролю сумнівними повноваженнями і вищими зарплатами. Павло Монахов продовжить тему. Дороги у Чернівцях розчищають, тротуари підсипають, піщано-сольової сумиші достатньо. Та чи легше від цього чернівчанам ходити міськими вулицями і тротуарами? Дивіться далі. Цей тротуар, що вкритий суцільною кригою, веде прямісінько до травмпункту. І чернівчани потрапляють туди не з власної волі. Найбільше було 15-го 63 звернення, 16-го 59, 11-го 58. А далі це стабільно 40, 41, 42, 38, 35. Василь Михайлович розповідає, цей тиждень почався з напливу травмованих. Більшість потрапляє до цього кабінету з ушкодженнями кістки гомілки, передпліч, розтягненнями і забоями. Пан Дмитро звернувся до травмпункту зі скаргою на біль у нозі. Прямо на сходах дому заходив на це, як і у хату, стрясов від снігу ноги і тут підскользнувся. Втім, значна частина пацієнтів травмується все ж на слизьких вулицях. Найбільш вразливими до падінь є люди похилого віку. Це біда. Для старшої людини це біда. Там виражений остеопороз, там деформуючі артрози. І людина старшого віку при падінні, там завжди, якщо не перелом передпліччя, то перелом гомілки. Саме тяжке – це перелом шийки стегна. До середини тижня кількість звернень зменшилася, констатують лікарі. Мовляв, чернівчани адаптувалися до суцільної ковзанки, та й комунальні служби працюють, але не всюди. В центрі чисто. Так, а ось ця руська вулиця, ну на тротуарах. Ви подивіться біля 8-го училища, що там твориться. Там теж треба, як вибачте, корова на льду. Усі вулиці чистять у певному порядку, відповідають комунальники. Перша черга – тролейбусні маршрути, друга черга – автобусні маршрути і третя – об'їзні дороги. Загалом у міськшепі прибирають 133 вулиці, а це 233 кілометри чернівецьких доріг. На них за потреби виходять 12 одиниць спецтехніки. Необхідно до 50 одиниць техніки, щоб справитися своєчасно з посипкою, обробкою вулиць міста. Не впасти цьому чоловікові на вулиці Руській. Палка допомагає. В центрі краще, а тут тільки сьогодні посипали дорожку, то й ми йдемо. На Авангардній теж не краще. Там дуже скользо. Туди ні, а тут внизу. Скажіть їм, нехай хоч посиплять, чи як солі нема. Бо в стороні кризис, да? Нехай пісочок. На сьогоднішній день нам вистачає посипочного матеріалу, є пальне, де ми використовуємо його і виконуємо роботи згідно графіків посипки вулиці. Чого бракує, то це двірників. У 13 міських жрепах їх потрібно 440, але фактично працює 323. Зважаючи на відпустки і лікарняні, щодня з них на роботу виходять лише 300. Такою кількістю людей, працівників, які є на сьогодні, дуже важко якісно і повноцінно надавати ці послуги з розчищення. Я не думаю, що мало людей, і тому вони цього не роблять. Просто не хочуть. Їм байдуже. От про все байдуже. ЖЕКам, житлосервісам і так далі. Їм просто байдуже. Іти у двірники, скаржиться у департаменті ЖКГ. Чернівчанам заважає низька оплата праці. На жаль, на заробітну плату, яка є, фактично це від трошки більше 1500 гривень і до 2500 гривень. Ніхто не хоче йти на цю роботу. Натомість за нерозчищені дороги у приватному секторі і поблизу закладів та установ штрафують їхніх власників. Займається цим створена у жовтні минулого року інспекція при виконкомі. Почнемо з того, що інспекція – це не каральний орган. І, по-перше, ми займаємося, проводимо профілактичну роботу серед підприємців, установ, організацій. Інспекція займається тільки складанням протоколу по статті 152. А суму штрафу визначає адмінкомісія. Якщо це фізична особа, штраф від 340 до 1360 гривень. Якщо це посадова особа, наприклад, там керівник ЖЕКа чи приватний підприємець, власник магазину, вже починається від 850 до 1700. Чиновники тішаться. За 10 місяців минулого року попередники з трьох районних відділів благоустрою наштрафували чернівчан на 18 тисяч гривень. У той час, як нова інспекція провела складання протоколів на 130 тисяч, в бюджет міста в 2015 році за 2 місяці попало 99 тисяч. Щоправда, у цій інспекції працює 19 людей. І за свою роботу всі вони отримують гроші. Зарплата в інспектора 2400 чи
чистими, людина отримує на руки. Це всіх рівно чи... Начальник, я як начальник інспекції отримую 3600. Тож нескладно підрахувати, що за місяць роботи на зарплату цим 19 працівникам пішло майже 50 тисяч гривень. А за два місяці роботи інспектори заробили близько 100 тисяч. Тож названа сума надходжень до бюджету у ті ж 100 тисяч має вже не такий привабливий вигляд. Но цифри говорять самі за себе. Працює інспекція чи не працює? Загалом, з початку цього року до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги звернулося понад 800 буковинців, не враховуючи дітей. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.